Друзі, вітаю вас на каналі «Сейчас». Мене звати Андрій Стельмах, і це військовий огляд станом на ранок 29 квітня, понеділок. Ви ж, в свою чергу, підписуйтесь і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Сьогодні я хочу розпочати з території окупантів, а саме Краснодарського краю, оскільки туди, на військовий аеродром, влучно прилетіли наші крилаті безпілотники, нанесли удар по литовищу, і там стояли російські багатоцільові винищувачі Су-35, і також на цьому аеродромі зберігались важкі фугасні авіаційні бомби. Відео злили в мережу російські пожежники. Наслідок детонації там показує, що були там і модулі УМПК, це такі своєрідні крила, які розпускаються після скидання бомби, і це дозволяє ще й додатково летіти цьому ФАБу 40-50 кілометрів. Власне, ось це відео. Видно там уламки, що це саме ОМПК. Трапилась ця подія в ніч на 27 квітня, і далі з'являлись все нові деталі, підтвердив ураження по аеродрому і відомий ресурс окупантів. Якраз там вони відслідковують їхню авіацію і признали, що це значна шкода для них, і швидше за все пошкоджено один або два винищувачі Су-35. Бачимо по карті до найближчої підконтрольної Україні території тут якихось 224 кілометри, можна навіть протягувати далі. Все одно там наші безпілотники вже літають і на 300 кілометрів, і були ураження російських військових баз і НПЗ на понад 1000 кілометрів, тому такі відстані нас вже не дивують. І якраз працювали ці літаки швидше за все по нашому півдню, якщо брати географічне розташування цього аеродрому окупантів, перш за все по Херсонщині. Якраз перейдемо тоді одразу і на цю ділянку фронту. Там наші підрозділи героїчно тримають вже понад півроку оборону на лівому березі Дніпра. І можна навіть теж виміряти ширину цього нашого плацдарму. Це від Кринок і аж по факту до Антонівського мосту, який поблизу населеного пункту Олешки. Ми бачимо, що це відстань майже 40 кілометрів, ширина цього плацдарму 40 кілометрів, яку із боями, але впевнено втримують наші військовослужбовці, перш за все і наша морська піхота, яка там справді показує майстер-клас взагалі всій світовій військовій спільноті, як невеликими силами можна отримувати настільки широку ділянку фронту. І ви теж розумієте, що будь-яка ротація, будь-яке підвезення БК тут відбувається виключно човнами через воду, і це надзвичайно важко. Ставити там понтонні переправи в наших військових зараз можливості немає. І, до речі, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про те, що наші військові звільнили острів Нестрига. Ось він у нас тут по карті. Досить він такий величенький. І, власне, ще раніше були повідомлення про те, що викурили звідти окупантів, і тепер це все вже офіційно. Тому це значить, що російському генералу Теплинському, який якраз командує тут окупаційним угрупуванням військ Дніпро, на всьому Херсонському напрямку на півдні отримав Теплинський черговий ляпас від наших сил оборони. Проблемою для нього були і залишаються Кринки. Туди він перекидав навіть додаткові бригади ще раніше, і ніякого результату не отримав. А в Кринках ми бачимо ось цій західній частині селища, і далі українські підрозділи. Залишають там окупанти і іноземців. Ось на цьому відео ворожі військові анонсують свій черговий, а для більшості це буде останній штурм на це село. На зв'язі новий Russian ВДВ. Парні, улыбнітесь, Russian ВДВ. Все. П'єр. Завтра йдуть в Кринки. Працюємо далі із картою. Тепер переходимо вже далеко на схід, на східні наші території, аж до Куп'янського напрямку. Якщо брати
ось цю північну сторону біля Куп'янська, то там немає змін на карті. Росіяни вже давним-давно вперлись в Сіньківку і жодних просувань в них там не було, але зараз в останні дні набагато важче і активніший ворог на південному сході цієї ділянки. Ще на початку року вони змогли захопити ось тут нижче Крохмальне, і тоді окупанти вперлися в Табаївку. Далі в них ніяких просувань не було, а за цей час ворог перегрупував свої сили і за останні декілька діб почав активні наступальні дії. Зокрема, військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що пожвавішали там, перш за все, загарбницькі передові підрозділи, це 15-й мотострілецький полк 2-ї мотострілецької дивізії, це перша танкова армія, і вони якраз проводять серії атакуючих дій по напрямку селища Берестове, воно у нас тут південніше, нижче, і бачите, там просування ворога немає, а от якраз, де ми щойно були в районі Котлярівки і Кислівки, на жаль, маємо зміни. Тут якраз проводить загарбницький 347-й мотострілецький полк і проводять атаки, і 26-й танковий зі складу 47-ї танкової дивізії. Бачимо, що таки вдалося ворогу зайти в Кислівку. Було це 2 доби тому, і вони зараз там пробують закріпитися в цьому селищі. До прикладу, аналітики Deep State в свою чергу теж пишуть про це, що місцем для свого удару окупанти обрали наш підрозділ територіальної оборони, який, на жаль, обмежений в своїх силах і засобах, тому нашим військовим насправді прикро втрачати позиції, але без підтримки тяжкого озброєння, якого завжди переважно недостатньо сил територіальної оборони, ситуація тут, на жаль, погіршилась. Якщо говорити про загальну картину, то бої в Кислівці тривають, росіяни там продовжують тиск, але це село вони не захопили повністю. І Машовець, до речі, теж нещодавно передавав, що зараз якраз ворог закінчує, і швидше за все вже закінчив своє перегрупування артилерійських підрозділів. Поміняли вони вогневі позиції, отримали там ці свої чергові завдання щодо обстрілів українських позицій в районах якраз населених пунктів Кислівка, Котлярівка і Степова Новоселівка. Власне, прогнозувалося відновлення регулярних атак на Куп'янському напрямку. Ви пам'ятаєте, ми ще місяці три тому з вами говорили, що вони будуть намагатися зрівняти фланг по цій трасі, яка веде до Степової Новоселівки, і таким чином вирівняти цю ділянку фронту. Рухаємось по карті далі. Переходимо вже на Бахмутський напрямок. Тут район Часового Яру, можна сказати, що більш-менш ситуація там стабілізувалася, особливо північна сторона після того, як росіяни зайшли в Богданівку, ви бачите, навколо неї сіра зона, і кидали вони великі ресурси, пробували захопити Калинівку, щоб ось цій дорозі вже рухатись напрямку Часового Яру з північної сторони. Тут ще є сухопутний прохід через канал Сіверський Донець, але не дали цього зробити наші підрозділи ворогу.